15 людей загинуло через заворушення в Туреччині. У 6 провінціях вже ввели комендантську годину. Все почалось із хвилі протестів по всій країні через події в сирійському місті Кобані. Там тривають запеклі бої між терористами Ісламської держави та курдськими ополченцями. Активісти звинувачують Анкару у бездіяльності. Мовляв, Туреччина зміцнює кордон, але не втручається в конфлікт у Кобані. Протестують переважно турецькі курди. Вони б'ють вітрини магазинів і автомобілі, закидають будівлі пляшками із запалювальною сумішу. Десятки людей госпіталізовано, багато із них у важкому стані.